Під Мирноградським управлінням соціального захисту населення черга з людей і охочих оформити субсидію чи матеріальну допомогу від держави – одиниці. Майже усі прийшли до пункту масової вакцинації, аби зробити щеплення. Процедура, як і у звичайних кабінетах при амбулаторіях. Огляд, опитування і введення вакцини. Наразі на вибір є ж 3 препарати. Коронаваком усі пункти щеплення забезпечені вдосталь. Інших не так багато. Pfizer аж 1500 доз отримали, а Moderna 300, Moderna 400 доз. Ну, план 350 доз в день. Ну, это по всем амбулаториям плюс центр. Ну, так как не было Pfizer, не было Moderna, было чуть меньше людей. Олександр Анатолійович каже, щодня до пункту вакцинації приходить щонайменше 150 мирноградців. І встигнути прийняти їх усіх бригади з вакцинації просто не може фізично. Тому на допомогу медикам приходять їх колеги, що працюють у закладах освіти. Розуміють, наразі їх вільні руки найбільш потрібні. Я медсестра Мирноградської 6-ї школи. Прийшла в допомогу сюди, тому що не вистачає робочих рук. На другу дозу щеплення сьогодні прийшла і пенсіонерка Тамара. Жінка каже, після першої вакцинації у неї виникли проблеми із отриманням сертифікату. Ну, не одразу дають же сертифікат. А що таке дія, ви знаєте? Є у мене, але я ніяк не війду в неї. Аби допомогти представникам більш старшого покоління, адже здебільшого саме в них виникають проблеми із дією, при масовому пункті вакцинації відкрили центр підтримки. Андрій працює у виконкомі, але половину свого робочого дня займається волонтерством. Хлопець каже, за тиждень не було ще такого дня, щоб його послуги не знадобилися. На сьогоднішній день наше населення доволі-таки не розбирається, що таке дія і як воно працює. Я допомагаю людям встановити приложення, підв'язати сертифікат. Ну, щоб вони могли показувати його там, де треба. В основному приходять пожилого віку, приблизно десь від 8 до 10 чоловік в день. В цілому на допомогу одній людині у Андрія йде 15-20 хвилин. За цей час він встигає встановити додаток, налаштувати його та підтягнути сертифікат. І для літніх людей цей невеликий, приділений їм проміжок часу – дуже важлива та доречна допомога.